Ну а на Майдані Небесної Сотні все оповито українською культурою. Тут розгорнувся фестиваль, який організатори назвали «Благословенні, будьмо та єдині». Тут все, що передається з покоління в покоління, все, що берегли наші предки і чим зараз пишається Україна. Виставки гончарів та вишивальниць, презентація виробів з лози та соломи, популяризація українських ремесел. Біля таких локацій найбільший ажіотаж. Бо ж, як то кажуть, із генетичним кодом не посперечаєшся. Містяни із задоволенням ліплять горщики з глини та долучаються до майстер-класів. Дитина дуже хотіла спробувати. Емоції бачу на високому рівні. Виріб вийшов дуже гарним. Вироби з природних матеріалів – то не просто гарний атрибут чи колоритна річ, кажуть майстри. Вони мають неймовірну енергетику і є національними оберегами. Тож піти з цієї локації без сувенірів просто неможливо. Нерозлучники, значить, щоб не розлучались з любов'ю, з сім'єю, з удачею. А от, наприклад, такий виріб – це капелюшки із лаптями. Продається з таким побажанням – здоров'я вам від голови до п'ят і мир у вашій душі. А вишивальниці вражають своїм креативом. Таких рушничків треба ще пошукати. Причепили на холодильник собі. Чи, ну, я знаю, де ще, де хто хоче, у машину. Взяли в машину іконку, і вас буде оберігати цей рушничок завжди. Ви будете собі їздити і дивитися. Оце було свято Вінниці. Оце мене оберігає свято. Вінниця наша, дорога Вінниця. Бадьорого настрою вінничанам додають колективи народної творчості. На сцені в режимі нон-стоп запалюють вокалісти та гурти. В їх числі і колективи 7 клубів та будинків культури, сприєднаних до міста територій. Пройду стежинами, пройду оталами, де пахне юністю, дитинства травами. На фестивалі безліч фотолокацій, серед найпопулярніших 3D-етнохата. То вам не євроремонти в стилі лофт чи хай-тек. Такий колорит знайти ой як важко. За що любите Вінницю? У нас саме краще в світі, саме-саме, що саме і лучше на всьому земній кулі. Я презентую сопілки і окарини. Це такі невеличкі, маленькі духові музичні інструменти, на яких дуже люблять грати діти. І з 2 років ось така сопілочка. Уже 6-7 років, на ось такі. От. А хто? У нас досить такий музикант вже великий, з великими пальцями, то й на такі сопілочці грає. І вже традиційно Вінниця іменинниця на свій день народження запросила найменших вінничан. Територія дитинства «Kids Time» розташувалась від вулиці Театральної до Соборної. Тут, наче в мурашнику, діти вчаться робити м'які іграшки, малюють на піску, складають лего-роботів, стрибають на батуті, розважаються з аніматорами. Малюнок я подарую своїй матусі, я її вітаю з ним місця, тому що я знаю, що вона буде це дивитися. А поруч те, що малеча любить найбільше – смаколики. Тут можна сфотографуватись з велетенським морозивом, кексом та шоколадками. Я фоткався біля великої шоколадки, яка більше за мене. Дітей частують солодкою ватою та проводять майстер-клас приготування імбирного печива. Більше дівчатка, вони такі, ну, більш так, вони дуже ставляться до цього толерантно і дуже розмальовують гарно. Хлопці швидше розмальовують, але у них досить гарно виходить. А тепер дивіться. Дивіться, яке чудове морозиво вийшло. Взагалі десь вже, ну, я не рахую, десь близько 400 діток в мене розмалювали сьогодні, пройшли майстер-класи. Взагалі дуже подобається. Після карантинних обмежень це дітям як воля, як свобода. В захваті від всього не вистачає просто часу, щоб все відвідати. Своїми виступами вітають Вінницю молодіжні і дитячі колективи. Проект «Your Time» зібрав разом танцювальні колективи 3Z, «Art Fusion», «Квіти Поділля», «Soul Dance», «Step», «Студію Імпреза». Я не літав ще так низько.